Слава Україні! Сьогодні бійцями полку Азов було знищено 2 танки, одне МТЛБ з Зушкою та багато ворожої піхоти. Ви, можливо, спитаєте, а як нам вдається, перебуваючи 35 днів в повній блокаді, на 40-й день війни продовжувати боротьбу? Я дам відповідь. Ми віримо в кожного з нас. Ми віримо в Україну. Ми надіємось на військово-політичне керівництво та ми безмежно любимо нашу батьківщину. І нехай після кадрів з Бучі, кадрів з Ірпіня, всього того, що вони зробили з Маріуполем, в кожного українця проснеться козацький характер, незламність духу гайдамаків Холодного Яру, мужність вояків УПА. І ми з холодним розумом, з відчуттям справедливості та відвагою знищимо кожного окупанта, хто ступив на нашу землю. Нехай у нас ще небо не закрите. Нехай нам не надали достатньої кількості озброєння і техніки. Але ми мусимо продовжувати боротися за Україну. І я надіюся, що совість цих політиків проснеться, та вони зрозуміють, що ми захищаємо не лише нашу землю, ми захищаємо весь цивілізований світ. Маріуполь – це Україна.